вівторок, 24 листопада. В ефірі «Деталі» у студії Євген Коптів. Вітаю вас. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Пацієнтів на самоізоляції контролюють сімейні лікарі та поліція. Чи дотримуються хворі домашнього режиму? Сода лікує застуду і рак. Українські батьки обурені змістом підручника хімії за 9 клас. Помилка чи революційна методика? Бракує сил, долає апатія, у вас афективний розлад. Як пережити зиму і зберегти здоров'я? За добу нові випадки ковіду підтвердили у 20 районах та 13 містах області. Найбільше інфікованих у Кривому Розі, Нікополі, Кам'янському, Новомосковську та Вільногірську. За даними облради, у регіоні виявили 952 нових хворих на коронавірус. Загалом на Дніпропетровщині їх понад 30,5 тисяч. Із початку епідемії померли 762 жителі, а більш ніж 12 тисяч пацієнтів одужали. У Дніпрі за минулу добу на ковід захворіли 266 людей, 193 одужали. Такі дані міського департаменту охорони здоров'я. Маємо підтверджених випадків захворювання 15424 чоловіки. Одужало 10794 людини. На амбулаторному лікуванні перебуває 3925 пацієнтів. На стаціонарному лікуванні перебуває 705 чоловік. Маєш позитивний тест і хворієш у легкій формі – самоізолюйся на 3 тижні. Проста істина, утім, дотримуються її не всі. Тоді як на домашньому лікуванні перебуває 90% пацієнтів із ковід. За законом контролювати їх мають сімейні медики і поліція. Та як все відбувається насправді, дізнавалася Христина Темченко. Перші симптоми хвороби – позитивний ПЛР-тест із самоізоляція. 3 тижні Антон лікувався вдома, каже, консультувався по телефону із сімейним медиком та кілька разів був у поліклініці. Утім, у те, що до нього можуть навідатися поліцейські, говорить, не вірив, аж поки не постукали у двері. Где-то, наверное, через неделю, может быть, или на 10 дней ко мне в домофон позвонили. Это была первая половина дня. То есть добрый день, проверка самоизоляции полиции. Смотрю, действительно стоят, я заметил, в маске нацполиция, у них они в масках и логотип полиции. Про хворих, які на самоізоляції вдома, звітують поліції представники лабораторії. У свою чергу епідеміологам доповідають сімейні медики. Йдеться про тих, хто має позитивний ПЛР-тест і лікується вдома. Зокрема, це стосується людей, які хворіють у легкій формі, або тих, хто повернувся з-за кордону. Схема проста. Дільничі поліцейські навідуються до хворого, просять поставити підпис і проводять профілактичні бесіди. Протягом 2 тижнів залишатися вдома і не контактувати з родичами та знайомими. Якщо людина не відчиняє, подальші дії такі. Поліцейські складають адміністративний протокол за статтею 44 з позначкою 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення та направляють до суду для прийняття рішення. Та чи усіх встигають контролювати правоохоронці? У випадку з моєю колегою жодного разу за період ізоляції поліція її не перевірила. Ніяких не було дзвінків і також ніхто не приходив і в двері не стукав. Тому що я була цілодобово вдома і якби хтось прийшов, то, звичайно, я не пропустила цього візиту. Річ у тім, що до поліції дані про мою колегу надходили. Утім, як з'ясувалося, перевіряють не всіх позитивних. Це стосується виключно пацієнтів, яких підозрюють у порушенні самоізоляції. Приймається до уваги, коли людина порушує принцип самоізоляції. До усіх осіб це на всіх не розповсюджується. 14 днів вона повинна перебувати вдома. Інформацію про порушення самоізоляції поліції може надати ваш сімейний лікар. Підставою для цього є навіть ситуація, коли пацієнт просто не відповів на дзвінок медика. Мы имеем право сообщить в полицию, потому что это нарушение, это распространение инфекции, что и так приведет к увеличению, да, числа зараженных. Та чи завжди самі терапевти перевіряють хворих? Особисто мені, моя сімейна лікарка, за 3 тижні самоізоляції жодного разу не зателефонувала. Отож, поширення вірусу на совісті кожного з нас. Христина Темченко, Богдан Пападін, Владислав Смучков. Деталі. Смерть у вогні. У Самарському районі Дніпра у пожежі загинув 36-річний чоловік. Зайнявся одноповерховий будинок на вулиці Білокам'яній.
Полум'я охопило дві кімнати, знищило речі та перекинулося на дах. За годину вогонь приборкали рятувальники. На згарищі виявили тіло. Скандальна хімія. У підручнику для 9 класу школярам радять обкурювати димом томати, а раку позбуватися завдяки соді. Мовляв, вона допоможе у профілактиці та лікуванні онкохвороб, а ще пом'якшить кашель під час застуди. Такі рекомендації обурили громадськість. Мої колеги відшукали авторку підручника. Чи вважає вона, що припустилася помилки? І що кажуть ті, хто лікувався від раку содою? Дивіться далі. Інна – завучка однієї зі столичних шкіл. Це вона звернула увагу на поради для учнів. І коли побачила в одному реченні соду та лікування раку, не на жарт розлютилася. Підлітки, а 9 клас все-таки 8-9 – це підлітки. Ми розуміємо, що вони не здатні ще абсолютно розрізняти, де правда, де брехня. На чиє серце на сніданок і так більш ніж півроку. Содовий розчин вживала Юля. Думала, що так вилікує раки шківника другої стадії. Дівчина вдалася до народної медицини, бо боялася людей у білих халатах, операцій і хіміотерапії. Тривало це 8 місяців, але ставало лише гірше. І рак розвинувся до четвертої стадії. Я пройшла потім після цього 3 операції, 15 курсів хіміотерапії. Адекватне, доказове лікування може бути ефективним. Дівчину врятували професійні лікарі. В інституті раку кажуть, сода й онкологія – речі несумісні. Я жодного разу не бачив пацієнта, який міг вилікуватись, да, чи зменшити ризик рецидиву онкологічного захворювання. Використовуючи соду, звучить, що сода може щось допомогти в лікуванні та профілактиці раку. Це дуже небезпечна інформація, бо є різні люди по сприйняттю. Хтось може повірити, застосовувати і згає час. Та авторка підручника пані Савчин вживати соду радить і надалі. Та не звертає уваги на обурення спеціалістів. Помилкою це не вважає, каже, то все змова лікарів. Нема то ніякої там кричущої помилки. Поруч із хіміотерапією використовують соду, вона пом'якшує її. І через те не треба навіть робити операцію. Збурилися лікарі, які беруть по 100-120 тисяч доларів за операцію, а її можна уникнути. Чи справді сода може стати рятівною? Науковці з Європи та з-за океану проводили такі дослідження на мишах. Утім, поки жодне не підтвердило її дієвості. Цей міф про те, що сода лікує рак, це як чарівна типу таблетка, яка підходить усім. Якби було все так просто і однією содою там за 20 гривень чи скільки вона коштує, можна було вилікувати всі ці види раку, то, мабуть, я не знаю, ми б всі процвітали і були дуже здорові. Як з'ясували журналісти, одна із рецензентів підручника таки вказала перед друком на ці огріхи. А в інституті модернізації, що займається перевіркою і дає добро на випуск, помилки не вбачають. Підручник та з хімії. А це не хімічна помилка. З точки зору хімії тут все нормально. А це думка експерта, яка, ну, теж не дискусійною. В інституті модернізації освіти кажуть, нічого страшного у підручнику немає. Його не відкличуть і передруковувати теж ніхто не буде. Наталія Пономаренко, Юрій Гула, Руслан Кузьго, В'ячеслав Лакомкін та Антон Куниця. Деталі. Він отримав позитивний тест на коронавірус просто у прямому ефірі. Ведучий Олександр Денисов досі на лікарняному. На собі перевірив усю підступність хвороби. Усім, хто також занедужав, радить не панікувати і довіряти лише надійним джерелам і тільки від досвідчених фахівців. Популярний ведучий Олександр Денисов дізнався про те, що хворий на ковід у найнезвичніших обставинах – просто в прямому ефірі. Вы знаете, я сейчас получил по почте письмо, и оно не очень хорошее. Я получил анализ, у меня ковид. Да ладно? Да. Зараз пригадує це з гумором, а тоді розгубився і засмутився. Конечно, я не знаю, какая реакция была там тех, кто смотрел стрим, но я точно видел реакцию тех, кто, собственно, его готовил. Оператор, режиссер, которые сразу встали и сделали шаг назад, испугавшись. Перебіг хвороби був неважким. Зв'язок з Олександром підтримував сімейний лікар, який стежив за його станом і відповідав на запитання.
крайне важно не заниматься вот постоянным чтением про коронавирус в интернете, а обращаться к врачу. По сути, если вот у человека пропадает первичная там высокая температура и так далее, в принципе, лечение – это не более, чем пить витамины. Розвінчує міфи щодо коронавірусу та боротьби з ним один із найвідоміших лікарів країни Євген Комаровський. Перестаньте искать и лекарства противовирусные и тратить на них деньги. Это огромный развод продавцов лекарств, никаких лекарств с доказанным действием против коронавируса не существует на сегодня. Відповіді на найактуальніші запитання лікар Комаровський давав під час онлайн-спілкування з українцями. Якщо ви відвели дитину в клас, в школу, то дозвольте зайти в клас і подивитися. Вообще, там есть воздух, а там проветривается или нет? Есть ли в этом классе термометр и гигрометр? Соблюдаются ли там нормы влажности? Кількість хворих на COVID-19 зростає, а разом із цим більшає запитань про те, як не підхопити новий вірус. Вероятность встречи с вирусом определяется исключительно вами. Чем больше людей, тем больше шансов заболеть. Чем интенсивнее воздухообмен, тем меньше шансов заболеть. Поэтому, если есть помещение малой площади, где нет вентиляции, не засовывайте туда нос. Онлайн-ефіри з фахівцями-медиками «Спитаю лікаря», організовані фондом Ріната Ахметова, проводять щотижня, аби задовольнити потребу суспільства у правдивій інформації про коронавірус. Нужно доверять только тем источникам, которые действительно вызывают у вас доверие, да, вот там доктор Комаровский, другие вот проекты, которые организованы фондом Рината Ахметова. И вот то, что есть такая живая линия, через которую наши люди получат необходимую информацию, это важно. Наталія Луба, Юлія Покидіна, Ірина Антонюк, Володимир Конопля. Деталі. Набої, таблетки та скляна банка із синьою рідиною. Двоє криворіжців перевозили у таксі речовини, схожі на психотропні. Картонну коробку залишили просто на задньому сидінні. Пасажирів, що нервували, помітили правоохоронці. Усе знайдене надіслали на експертизу. За словами патрульних, це може бути найбільша партія наркотиків, вилучена в місті за останній час. Зима. Для одних – це радість від першого снігу і святкова метушня, для інших – відсутність сил та апатія. Проте річ зовсім не у настрої, кажуть медики. Це сезонний афективний розлад. Так звана реакція організму на зменшення сонячного світла. Про те, як легше пережити зиму, зберегти бадьорість і здоров'я, ми поговорили з експертами. Юлія Черкаська з деталями. Ёлку в начале декабря, свечи запахом корицы, ванили – это как особый ритуал для меня. Настроение такий поднимаю. Спосіб підняти собі настрій знайшла Катерина. Каже, новорічним святам радіє, утім зиму не любить. Особенно зимой это происходит просто упадок сил и даже лень по утрам вставать. Зимой все ходят в мрачной одежде, я себе хочу купить светлый пуховик. Также хочу себе купить перчатки, потому что зимой у меня очень трескаются руки, хоть я их постоянно увлажняю. Значит, этого недостаточно или у вас не совсем тот крем, который нужен? Найбільше від морозів потерпає шкіра рук та обличчя. Косметологи кажуть, крем, який ви наносите влітку, для зими може не підійти. В составі має бути молочна кислота або мочевина. Тоді можна буде увлажнити більш якісно. Коли ми з холоду заходимо в добре отоплюване приміщення, то такий перепад температур крайне негативно сказується на кожі. Желательно використовувати питательні креми за час до виходу на вулицю. Фахівці радять зволожувати шкіру і жінкам, і чоловікам. Крем для рук можна наносити після кожного миття. А у догляді за обличчям косметичні засоби варто застосовувати двічі на день. Для початку треба очистити та розпарити шкіру. Крем розтерти пальцями. Косметологи не радять витирати обличчя насухо. Також кажуть, більшість використовує нічний крем просто перед сном. Аби засіб подіяв, а не залишився на подушці, наносіть його за 40 хвилин. А ще не мастіть шкіру перед самим виходом на вулицю. Від морозу страждає і волосся. Його потрібно захищати шапкою. Втім, не варто обирати головні убори із синтетики. Вони заважають циркуляції повітря. В условиях сухого воздуха волосы норовят отдать свою влагу в атмосферу. И поэтому, когда воздух морозный, очень важно всеми силами эту влагу удержать.
Додайте кілька крапель реп'яхової або оливкової олії у свій шампунь. А ще використовуйте незмивні креми для волосся. Втім, у гонитві за зовнішнім виглядом не варто забувати про імунітет. А вітаміноз узимку – не рідкість, кажуть фахівці. Усе через незбалансоване харчування. Популярная ошибка людей в питании зимой – это урезание количества овощей и фруктов. Их должно быть каждый день не менее 600 грамм. Щодня у раціоні мають бути горіхи, яйця та злаки. Це хліб або каші. Двічі на тиждень – жирна риба. Найкраще підходить оселедець та скумбрія. Таке харчування позбавить від вживання штучних вітамінів. Исключением может быть в зимнее время это витамин D. Вот его после анализа крови, возможно, некоторым категориям людей необходимо дополнительно принимать. Перед вживанням будь-яких вітамінів варто здати аналізи та проконсультуватися з лікарем, кажуть експерти. А ще радять більше гуляти на вулиці, спілкуватися з друзями та щодня знаходити привід для радості. Юлія Черкаська, Олександр Моренко та Євген Дрозд. Деталі. Завтра, 25 листопада, з 13:43 до 14 години 10 хвилин у місті лунатимуть сирени. Вони передадуть усне повідомлення. Почувши сигнал, варто зберігати спокій, кажуть у мерії, адже вашому життю та здоров'ю нічого не загрожує. Увімкніть радіо або телевізор та уважно прослухайте інформацію. За можливістю, повідомте сусідів і знайомих, особливо похилого віку. І це всі новини у випуску. Більше інформації, як завжди, ви знайдете і подивитесь на сайті 34.ua. На все добре і бережіть себе.